Всім привіт! З вами Станіслав, і я попрацював в Conjur SDF. Та мені є що про це розказати. Я нещодавно викладав відео про цей аддон, де можна докладніше ознайомитись з його механіками. Перше, що мені спало на думку, що це перший аддон, який створений для hard surface моделінгу, в якому мені було дійсно цікаво працювати і не реготно. Я перепробував всі аддони і хотів робити відео і про бокс-катер, і про декаль-машини, і про... Я вже не пам'ятаю, як вони всі називаються, їх десь від 5 до 10 штук. І це завжди якийсь реготний експіріенс. Вони не працюють, не пойми, що вирізають, мені дуже не подобається. І якщо хтось знає, я не займаюся hard surface моделінгом, тому я цю тему обходжу стороною. Але Conjur SDF дійсно весело просто відкривати і просто збирати якісь абстрактні форми, накидувати меші. Я ніколи не займався таким kind of concept артом. Це саме такий в класичному розумінні, от як він був на ArtStation. Вирішив спробувати щось понабрасто абстрактне, без якоїсь ідеї, без урахування принципів композиції, силуета, тому що цим аддоном доволі складно робити щось конкретне, тому що треба розвинути певний образ думок. Це хороший інструмент, але інструмент – це тільки інструмент, як пензлик. Тобто одна людина може пензликом створити шедевр мистецтва, а інша людина може пензликом, ну, просто помалювати по поверхні. Хоча це один і той самий інструмент. Але зручність інструменту впливає на багато речей. І ось цей Conjur SDF, він реально зручний. І треба розвинути таке просторове мислення формами. Тобто виймання, вичитання. Мені писали коментарі, як правильно казати віднімання, вичитання, але я плутаюсь. Ну, сорян. Excuse me, please. Вибачте. От. І треба сформувати таке мислення формами. Що відіймає? І це насправді складно, тому що якщо уявити, що у нас є якийсь куб, до нього причеплена сфера, сфера інша виймає частину цих двох фігур, і ще одна частина, вона їх розрізає оверлапом, то важко розрахувати наперед, що ти робиш. Але з практикою, звісно, воно приходить. Ось ви можете бачити на екрані, перший раз я робив щось подібне. Перш за все, у мене було дві мети. Перепробувати всі тулзи, всі інструменти, всі їх налаштування. І друга мета – це було перевірити push the boundaries, тобто перевірити upper limit, скільки можна запхати форм до того, як воно почне крашитись і лагати. Тому що в коментарях мене питали про те, як там з продуктивністю, як з перформансом і наскільки потужний процесор треба мати. Ну, я напхав доволі багато цих різних примітивів, вирізання, розрізання, все-все-все напхав. І з часом воно починає трошки підтормажувати, коли одна фігура, вона інтерфіриться, тобто перетинається з ще 20 фігурами, у яких різні налаштування, то воно починає після десь 50-60 фігур, починає трошки підтормажувати, але тільки коли ти додаєш нові. Тобто воно не тормозить
коли ти це редагуєш, переміщаєш, все плавно. Так що я думаю, що навіть на непотужних комп'ютерах все буде нормально, і ви зможете моделювати собі по кайфу. Ось. Це перше. Так що дуже прикольно фаново мазюкать. Нема оцієї душки, нема душнільності, яка є в Hardsurface моделінгу. Це абсолютно інший експіріенс, творчий і такий більш фановий, більш художній. Тобто нема цієї гнітючості 3D-моделінгу, яка є зазвичай. Так що реально варто спробувати. Спробуйте цей аддон. Навіть якщо ви таким не займаєтесь, чисто щоб порозважатись і розвинути якісь ділянки мозку, які ви до цього не розвинули. Ще не розвинули. Або розвинули, якщо у вас розвинений мозок. Наступний цікавий факт, якому я прийшов. Я одразу працював в симетричному моді. Чому я це робив? Тому що я знаю, що людський розум, він сприймає симетрію таким чином, що воно все робить краще. Тобто, якщо ви зробили щось таке собі непонятне і неврозумітельне, то просто додайте до цього симетрію, і воно одразу стане краще. У мене є гіпотеза, що наш розум сприймає симетричні речі з двох причин. Перше, бо це легше і швидше обробити таку інформацію симетричну. Тобто ми бачимо одну половину, і наш розум просто каже, друга частина цього об'єкту, вона така ж сама. Тобто це легко в плані калорій і в плані навчання. Тобто розуму не треба весь час робити якісь нові дії. Розуму легше просто по накатаній їхати, повторювати старі дії. Це перша частина. І друга, я думаю, більш біологічно детермінована. Тобто ми сприймаємо симетричні речі як здорові речі в плані біологічного здоров'я. Тобто ми бачимо людину, у якої руки однакової довжини, обличчя симетричне, і ми сприймаємо це як за норму. А якщо буде одна рука дуже величезна, а друга дуже маленька, то ми, хоч не хочеш, якими ми не були би толерантними, ми сприймемо це як щось не таке, як наче має бути. Тож, симетрія – це дуже крутий інструмент, який ви можете використовувати в своєму мистецтві, щоб його зґрунтувати, щоб воно було більш достаменним. Тож, з цього витікає наступна думка. Уявіть людину, яка просто стоїть перед вами і починає дивно рухатись. Тобто, вона якби танцює, але вона робить дивні рухи, трошки дурні. І це буде виглядати тупо. Але уявіть, що до цієї людини підходить ще одна людина і починає робити такі ж самі рухи. І потім ще одна людина, і цих людей вже три людини, а ви одна людина. І вони втрьох роблять всі ці рухи. Ви можете помітити, як ваше ставлення до цієї людини, воно зміниться. І вже це буде група людей, які роблять однакові рухи. І чим більше людей будуть робити ці однакові рухи, тим менш тупим буде здаватися вам цей танок. Може закінчитись тим, що ви просто доєднаєтесь до цих людей і будете повторювати ті ж самі тупі рухи. Це називається ефект групового впливу. І ми, люди, є істотою соціальною, тому ми таке сприймаємо. Я прийшов до цієї думки, коли дивився концерти Дуа Ліпи. Знаєте, як вона танцює, але коли інші люди позаду артиста повторюють такі ж самі рухи, то які б рухи були дивними, вони будуть
ну, нормально виглядати, бо купа людей так робить і все. Тобто для нашого розуму так само це працює. Так що це можна використовувати в ваших 3D-проєктах, просто додаєте якісь елементи, які повторюються, і вони вже не виглядають тупо. І це працює на любий арт, на любу 3D-шку. Ти смодив щось несуразне, додав цьому симетрію, додав копій, і воно вже виглядає нормально. Це феномен. Навіть птахи додумались до такої теми, тобто вони можуть зібратися і почати рухатись однаково, виконувати однакові рухи. Перше, це демонструє синхронність, а синхронність демонструє організацію. А коли група істот організована, це значить, що ця група істот може захистити себе, тому що їх дії скоординовані. Значить, така група більш важка здобич. Задумайтесь, люди, задумайтесь. Так що така повторювана анімація, повторювані рухи – це теж свого роду симетрія. Отже, симетрія і синхронність, хоча і стосуються різних аспектів, просторових і часових відповідно, але обидва вони сприяють створенню впорядкованості та гармонії. Тож, як ви можете бачити, я розкрив суть цього світу в цьому відео, тому обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на цей канал і залиште коментар, і можете закинути мені 5 гривень на філамент, я друкую корисні штуки, які допомагають військовим. І ще одна цікава тема, яку не я придумав, мабуть, але я сам до цього прийшов, поки сидів в Conjure SDF, це такий генеративний абстрактний моделінг і, по суті, як генерація за допомогою нейронної мережі. Ви можете бачити, що у нас тут є багато шейпів, які оверлапяться, і ми можемо обирати будь-які елементи і просто обертати їх рандомним чином. Можна скейлити їх, звісно, переміщувати, і ми будемо отримувати дуже швидко нові форми, на яких вже є деталі. От в Conjure SDF це дуже легко робити. Ви можете зараз бачити, як я роблю це на екрані. Так що ось тут можете подивитись ролик про Conjure SDF. Дуже класний, там я все розказую, як натискати. А ось тут можете подивитись безкоштовний курс по блендеру. Всім до зустрічі в нових і неймовірних відео.